Це програма «Опорій» на четвертому телеканалі. У студії Владислав Красніцький і моя колега Яна Проніна. У цій годині обговоримо плани депутатів Верховної Ради на тиждень, а ще становище із захворюваністю на коронавірус. Починаємо. Недостатня державна підтримка для бізнесу – частково провина самих підприємців, які масово подалися в тінь. Про це заявив голова фінансового комітету Верховної Ради, представник «Слуги народу» Данило Гетманцев. Держава в межах своїх можливостей надає допомогу бізнесу, надає допомогу громадянам. І дійсно, я з вами погоджуюся, що ми не надаємо допомогу в тому обсязі, в якому допомогу надає Іспанія, Італія, Франція і інші країни світу, розвинуті країни світу. Але погодьтеся зі мною, не можна вбивати країну 30 років, зробивши з неї найбіднішу країну Європи. Не можна працювати в тіні, цілим галузям працювати в тіні. Не можна розвивати контрабанду до нечуваних обсягів і реалізовувати цю контрабанду через в тому числі і фізичних осіб-підприємців, які є на єдиному податку, без касових апаратів. А потім дивуватися, а чому держава не допомагає? Посилені патрулі та ядки з овочами посеред одягу Україна пережила перший вікенд карантину вихідного дня. За суботу правоохоронці склали майже 1000 протоколів та порушили 9 кримінальних справ. Регіони по-різному реагували на обмеження, зокрема у Львові та Черкасах. Малі підприємці працювали і у вихідні. Як наслідок, по півсотні протоколів у кожному місті. А ось у Рівному спочатку не хотіли запроваджувати карантину, та все ж виконали розпорядження Кабінету міністрів. Нагадаю, відразу після рішення уряду в різних містах почалися акції проти додаткових заходів, які діятимуть до кінця листопада. Тривають акції протесту й нині. Зокрема, підприємці планують сьогодні і завтра стояти біля Верховної Ради. Із мікробізнесовцями поспілкувалася наша колега, журналістка четвертого Кирина Калітовська. Вона на живому зв'язку. Каріно, доброго ранку. Отже, розповідай, чи вдалося поговорити з підприємцями, точніше, підприємцям поговорити з депутатами. І, ну, головне, почуємо від тебе, чого ж хочуть мітингарі. Прошу. Вітаю, колего. Власне, сьогодні під Верховною Радою для підприємців ранок почався не з кави. Позаду мене, ти бачиш, глядачі наші бачать акцію. Підприємці вимагають дати їм можливість заробляти і також скасувати або зменшити обмеження на карантин вихідного дня. Щодо того, чого саме вимагають і скільки стоятимуть, я хочу поспілкуватись з самими підприємцями. Ось ця дівчина з Західної України. Вітаю вас. Як вас звати? Вітаю. Мене звати Ірина. Я здійснюю діяльність в Дрогобицькому районі. Пані Ірино, як вам вдалося пережити карантин вихідного дня? Дуже легко. Ми просто закрилися. А які втрати? Ми просто не працюємо, нічого не маємо, працівники сидять по домам, ми нічого не заробляємо, несемо наразі тільки одні витрати. Адже газ, світло, нам доводиться опалювати свої приміщення, використовувати електроенергію, але ми нічого не заробляємо. Адже реально основний дохід для галузі сфери послуг, сфери громадського харчування припадає саме на вихідні – п'ятниця, субота, неділя. Це ті дні, в які ми хоч можемо якийсь прибуток мати. Тепер ми позбавлені і цього. Чого ви нині вимагаєте і скільки будете стояти? Найперше, ми вимагаємо те, щоб нас почули. Ми вимагаємо, щоб хоч один раз Гетьманцев нас вислухав. Вислухав наші вимоги, пішов з нами на компроміс, відмінив неприйнятні для нас закони, доопрацював, порадившись з представниками ФОП, Сейфоп організацією, дослухався до нас. Ми досягли компромісу, взаєморозуміння, змогли разом переписати закони, ввести зміни, які будуть приємні обидвом сторонам, і змінити цю ситуацію на краще. Дякую вам, пані. Як ви вже почули, те, що представники малого та середнього бізнесу стоять тут під Верховною Радою, допоки їхні вимоги не будуть почуті, і наразі вони чекають, щоб хтось з Верховної Ради, хтось з народних обранців вийшов до них і хоча б на якийсь діалог. І також вони кажуть, що будуть стояти тут біля Верховної Ради, можливо, підуть ще під Кабмін, будуть стояти до завтра
завтрашнього дня. І я буду також слідкувати за подіями. І наразі в мене вся інформація. Передаю тобі слово, колего. Каріно, дякую тобі. Ну, власне, якщо хтось із депутатів буде спілкуватися з представниками або Сейфоп, або ж учасниками цього мітингу, то обов'язково дізнаємося від тебе подробиці. Нагадаю нашим глядачам, Каріна Калітовська була з нами на живому зв'язку. Вона перебуває біля Верховної Ради. Ну, ми тим часом інформуємо вас і...